За легендою, один із бійців зазнав травми ноги і не може сам пересуватися. Його з поля бою забирає бригада малого тягача легкого бронювання – основного санітарного транспорту під час активних бойових дій. Тут є необхідна броня. Ще раз кажу, вона не захищає, там, наприклад, від танкового ураження чи кумулятивного заряду. Якщо ми говоримо про осколки, коли є безпосередньо поблизу розриви мін і так далі, десь попадання є поряд, вона, звичайно, витримає. Прямий постріл крупнокаліберної зброї вона може не витримати. Тобто під прямим кутом мається на увазі. Цей тягач доставляє пораненого до найближчого польового медико-санітарного закладу. Там йому надають першу медичну допомогу. Після того, як життю військовика нічого не загрожує, відправляють до шпиталю. Для цього використовують інші автомобілі – «Богдани» українського виробництва. Мені був переданий з накладеним турнікетом, в нього була зупинена критична кровотеча. Показники на нашого пораненого дуже добрі, в нього серцебиття близько 100 ударів на хвилину та дихання близько 16-20 дихальних рухів на хвилину. Він в мене в свідомості, але я йому поставила інфузійну терапію, тому що за час, який ми будемо його транспортувати до шпиталю, йому може стати гірше, і тоді мені прийдеться йому вже робити більш серйозні маніпуляції та медикаментозну терапію. Вас загорнули в фольгу, от як воно от в фользі? От без неї було б краще, чи можливо скоро? Я думаю, мені було б холодніше, тому що зараз тут відкриті дверцята, вітерець двоє, і в ковдрі все ж тепліше. А скажіть, будь ласка, от вас переносили спочатку ваші побратими, потім медики, от, а в переносі там якісь були дискомфорт, ну тобто, розкажіть, оце як вас носили? Ну, мене переносили люди спеціально навчені, тому я не відчув дискомфорту, правильно взяли, правильно перенесли, тому все було добре. Не вдарили головою там об якусь дверьку? Ні, на щастя, ні. Нині у Збройних сил України 201 такий медичний автомобіль. Військовики їх використовують і одразу направляють виробникові свої побажання для нової модифікації. У «Богданах» 2018 року випуску нова підвіска, світломаскування, переобладнаний санітарний відсік. Тепер тут зручніше працювати лікарям. Якщо ми говоримо про УАЗ, це машина, яка прекрасно бореться з бездорожжям, но как медик, я вам скажу, в ней сложно оказывать медицинскую помощь. Если мы говорим про «Богдан», то это автомобиль, который гораздо лучше приспособлен для того, чтобы оказывать медицинскую помощь, но он не может так бороться с бездорожьем, как у вас. С другой стороны, что для нас важнее, как для медиков, бороться с бездорожьем или оказать медицинскую помощь? На самому полі бою у бійців і медиків є 7-10 хвилин, щоб надати першу допомогу. Зупинити кровотечу, очистити дихальні шляхи, перевірити, чи немає пробиття грудної клітки і вивести бійця з шокового стану. А далі життя військовика залежить від якісної лікарської допомоги та саме такої зручної транспортної техніки.